Реформу судді я бачу, напевно, кількома реченнями скажу, ну, менше з цим. Значить, перше, докорінна зміна всіх суддів, як в містах, так в районах, обласних, до самого вищого суду і навіть конституційного. Тому що без зміни нічого не буде кращого для України. Тільки мають бути нові вибрані людьми судді, тільки вибрані, тому що назначені звище, зверху нічого не буде, нічого не зміниться. Це я впевнений на 100%. Тільки докорінна зміна всієї, ті, що зараз при владі судді, докорінна. І плюс люстрація обов'язково тих суддів, які хочуть дольше знову бути у владі. Я считаю, что всегда необходима жесткая обратная связь. Далеко поводок длинный делать нельзя. Необходимость выборность судей, жесткая выборность и полицейских на местах, и судей всех чиновников на местах нужно выбирать. Обычными массовыми преступлениями, небольшими мелкими, должны заниматься только местные судьи. Они должны быть жестко быть выборными. Я бываю на всесвітніх конгресах. Був в США. Там є прислів'я. Культ зрівняв усіх у правах. Є в судді культ. Вони всі озброєні. І є в простого народу. І буде порядок дисципліни. Виборна система. Начальники міліції, прокурори в райони, від районів до самого верху. У нас скільки інститутів, академій, університетів і не набрати суддів? Суд має керуватися законом. Це по-перше. І не має бути якихось окремих недоторканих особ, тобто перед законом мають бути рівні всі, у тому числі і президент, і депутати, усі. Можна припустити, що можна створити над судом ще один якийсь орган, який би відстежував законність рішень суду. Бо навіть якщо ми зараз будемо звільнювати усіх суддів, які були при Януковичі, ну, при попередньому режимі, то можемо також звільнити і нормальних суддів, які працювали адекватно, компетентно. Не ті, які виконували заказ зверху. Це має бути щось, наприклад, якась атестаційна комісія, чи якісь. Взагалі, я вважаю, що в нас не повинно бути таких міністерств, як у нас зараз. У нас мають бути по кожній галузі компетентні ради. Тобто люди, які безпосередньо працюють у цій галузі, мають досвід, освіту, вони компетентні. І вони знають, які проблеми в них саме потребують негайного рішення. І ось вони мають ставити задачу перед виконавцями, якимись там, хто розпоряджується коштами ще. Так от і над суддями, щоб стояв хтось, хто спостерігав. Я ще тут на Майдані пропонував електронну систему голосування, тобто, щоб люди мали там телефон сотовий чи якийсь прилад такий сходний, на якому можна було дивитися закон і голосувати за нього. І голосувати не так, як у нас депутати сидять, кожен свій інтерес захищає, кошти отримує за це, а щоб люди дійсно, але для цього треба, щоб люди були політикос. Ну, от якраз зараз в Фейсбуці, між прочим, началось такое движение, может это будет петиция или что-то еще, что на каждой странице должно быть написано, что люди выступили за люстрацию. Вот это как раз, да, люстрацию вообще, общую люстрацию по стране, потому что она нигде не идет, не только в судейском корпусе. Поменять полностью судей не получится. Люстрацию, конечно, проводить надо. Новых судей надо брать, естественно, из молодого поколения, которое имеет образование, это должны быть люди образованные, естественно, с гражданской позиции, однозначно. Может быть, гражданская позиция
позиции подтягивается профессиональное знание, потому что без гражданской позиции профессионализм просто будет продаваться, покупаться и все. Выборность судей снизу, ну как я могу выбрать профессионала, он же должен быть профессионалом, если я сама не профессионал. Мне кажется, это дилетантский подход. Взагалі повинна бути повна суддівська реформа. Повна – це загалом, повністю треба звільнити всіх суддів, ті, що працювали, від районних до самого-самого верху. І замінити їх новими кадрами, новими спеціалістами. І зробити це потрібно таким чином, що спочатку треба опрацювати весь цей механізм, підготувати кадри треба обов'язково. Що таке підготувати? В принципі, треба, я так розумію, оголосити першочерговий конкурс для того, щоб люди заявили про те, що вони бажають на конкурсній основі займати ту чи іншу посаду. Як по мені, то повинна бути незамареність повна, то повинно бути чистим у третьому коліні. Не тільки сам претендент повинен бути чистий, але і батьки його, і я думаю, що і діди теж. Ну, може, то дуже суворо, але, чесно кажучи, враховуючи те, що ми бачимо, те, що відбувається, треба зразу подивитись далеко назад і вперед. Без теперішнього немає майбутнього, але без минулого немає теперішнього. Правда ж? Тому треба, мабуть, в двох, а то й у трьох колінах перевіряти повністю людину. З ким вона зв'язана, родинні стосунки, спілкування, ну і так далі. Але точно можу сказати, що треба звільнити взагалі повністю всіх суддів, повністю. Я впевнений в тому, що серед них немає незамарених. Чому я так кажу? По одній простій причині. Якщо ти порядна людина, то ти заявляєш про свою порядність, а не пристосовуєшся до обставин тих чи інших і вимушений жити, але жити досить непогано. Взагалі, будучи в статусі судді, ти вже будеш жити непогано, маючи навіть просто зарплатню. Реформа в судах должна быть, то есть взять нормы, которые есть, например, в Европе, внедрять здесь, в Украине. Во-первых, надо не пожизненно судей ставить, а и выбирать по показателям. Если какие-то были выявлены махинации там, или какие-то там коррупционные схемы, сразу же на проверку такого и до конца. Потому что возбуждают уголовные дела, а сколько закрыто дел, сколько судей сидят, да? То есть, ну, по сути, если отчитываются, то только по тем показателям, сколько возбуждено уголовных дел и что мы занимаемся. В итоге ничего нет. По поводу родственников, ну, это же, если кто-то, там, отец был судья, сын, по сути, тоже может стать судьей, но для этого нужно пройти отбор, соответствовать всем тем критериям, которые выдвигаются к судьям. Реформу пытаются провести, но часть людей проводит реформу внизу, а вверху остаются все те же. Да, всех выгнать, новых набирать, новых те, которые... Как вот, посмотрите, даже полицию сейчас набрали новую. Я, например, доволен. Раньше я вообще не видел милицейский автомобиль, который проезжаешь. Сейчас через каждые 5 минут проходит это дело. То есть, так же самое судьи. Ну, то, что ты, во всяком случае, ты видишь эту милицию, ты видишь, что что-то делается, какие-то реформы. Пускай, даже если на первое время это показуха какая-то, но она действует. Я вижу, как они по дворам ходят, я вижу, как... То же самое, если бы реформу судей сделали, сколько у нас юристов выпускается ежегодно. Да более 100 тысяч юристов выпускается, то есть сделать такой же жесткий отбор, как сделали в полиции, запустить новых людей. Я вважаю, що судова реформа повинна проходити в три етапи. Перший етап – це очищення влади, тобто очищення суддів, які були замішані в ділах по Майдану, також були замішані в корупційних ділах. Потрібно очистити всіх суддів, які порушили якусь присягу, а також не є гідними мати статус суддів України. Потім потрібно провести затвердження кодифікації всіх нормативно-правових актів, які стосуються судебної влади в Україні, тобто створення єдиної нормативно-правової бази, щоб вона створена. Третій етап, щоб була створена працювала Вища рада юстиції та кваліфікаційна комісія суддів. Тільки тоді можливо, щоб вони були чесні і прозорі, тільки тоді можливо добитися якось і того.
Я вважаю, що для цього потрібні якісь іноземні спеціалісти, тому що українці цього не може бути, тому що в Україні дуже великий рівень корупції серед суддівського апарату. Потрібні люди, які мають опит в даній сфері. Молодих ні. Молодих тому ні, тому що в них опиту не буде, і вони, можливо, все провалять. Потрібні люди, які мають опит. Їм літ 35-40 повинно бути. Судебная реформа, я в принципе считаю, что должна пройти, то есть иллюстрация полная. Я думаю, за то время, пока, скажем так, будут избираться новые судьи, ничего в стране не произойдет, точно так же, как после Майдана, ничего не происходило с автодорожной инспекцией, которой 2 месяца практически не было. Люди, наоборот, стали более законопослушными и так далее. У меня, скажем так, жил человек, который, работал домработницей у прокуроров. То есть у всех прокуроров есть домработницы. То есть это новые аристократы у нас. Поэтому я считаю абсолютно полная иллюстрация и на выбор, на конкурсной основе нужно набирать судей. Плюс судей по регионам нужно набирать тех, кого в этом регионе люди бы выбрали, которым люди доверяют, это все дело. И, естественно, строгий контроль за это люди, которые вершат судьбы людей. То есть абсолютно строгий контроль за доходами, расходами этих людей, их родственников и так далее. Треба реформувати спочатку економіку. Якщо буде реформована економіка, то тоді громадяни України не будуть йти ні красти, не займатися грабунком, і тоді у нас судді будуть всі порядні, всі хороші. Чи треба люструвати суддів? Да, судді треба люструвати, але ви повинні зрозуміти, що наші судді – це звичайнісінькі люди, і вони дуже часто приймають рішення, дивлячись на ті обставини, які навіть і не видно іншим оточуючим людям. Наприклад, чи людина схильна до кримінальних злочинів весь час? Чи людина весь час цим займається? Чи людина хоче займатися кримінальними злочинами весь час? Розумієте? І судді вже наші приймають рішення, виходячи з того чи іншого положення. Це, з одної сторони, як і корупція, а з другої сторони, і захист інтересів України. Я вже неодноразово говорив, що в нас є корупція в суддях, що в Європі, що в Америці. Ви згадайте роман Маріо Пюзо «Крьосний отець». Коли він до нього прийшов, він каже, чого ж ти пішов в той суд? Суд там продажний. Це Америка. Якщо молоді люди закінчили вузи і хочуть стати суддею, вони мусять відпрацювати в відповідних органах і службах, я думаю, певний термін, думаю, не менше 5 років, щоб вже стати повноцінним суддею. Це можуть бути органи міліції, органи прокуратури. Я думаю, що вибирати не стоїть. Нехай все ж таки ставлять вищестоящі органи, які вже знають, які бачили того чи іншого суддю в роботі. Я ще раз наголошую, наші судді не стараються садовити громадян України в тюрму. Наші судді стараються, на мою думку, щоб була справедливість. Коли ще в 94-му я став депутатом обласної ради, і там була судова система. Перше, що треба зробити, це вибір суддів нижньої ланки, району, як колись було. Району вибирається. Значить, обласна рада колись мала право затверджувати суддів вищої ланки. Значить, в 94-му році. Потім забрали вище. Громада повинна. Починаючи від... От я слухав тут під час Майдану, я був тут в українському домі. І там читала нам лекцію одна молода юристка. Вона сказала, що треба село, це громада повинна. Значить, селище, громада. Судову систему ми не змінимо, поки не зміниться суспільство саме. Суддів не брати, якщо вони будуть сьогодні відповідати, як так може бути? Одне і те же питання, один і той же суд толкує по-іншому. Да? Не може такого бути. Якщо суддя сьогодні рішив на мою користь, той же, а другий суддя в цьому ж самому судді змінить на другий. Тож одне питання. Не може в нас... Кодекс один, закон один повинен бути. І не може трактувати суддя по одному, по другому. Він повинен бути або той звільнений, або оба звільнений. Він, значить, порушив закон. От як тоді буде така, що вища. А якщо буде вища, я не знаю, кому дати довірити, крім громаді. Треба вчитись у Європі. Якщо ми ж йдемо
в Євросоюз, то треба вчитись у Європи. От згадайте, як у Чехії провели заміну судової гілки влади. Там не було такого, що того звільняємо, цього залишаємо. Там повністю поміняли судову гілку влади, яка працювала в той час, коли Чехія була соціалістичною країною. І зробили це повністю. І тільки там зараз порядок. І не тільки у них. Просто і у нас це треба зробити. Як можна зробити наполовину? Ну, може, 2-3% є людей у суді, які чесні, порядні люди, розумієте? А вони настільки вже заразилися цією корупцією, що вони дивляться, що людина має, які папірці має, зелені чи якого кольору, розумієте? Тому треба робити. Повністю викоренити. У нас зараз є більше 20 вузів, які готують юристів, молодих людей, стажування рік-два, можна й за кордоном, і тоді ця гілка влади буде працювати. Не може бути такого, цього кинемо, цього залишимо, це невірно. Якщо робити, то робити. Тільки так. Тільки на рівні районних спільнот можна вибрати суддів, а вже чим вища ієрархія, там вже судді будуть вибирати суддів. Але мають бути відкриті рішення, має бути доступ, і людина може звертатися по будь-якому питанню. Відкликати суддю треба, це специфічне питання. Мені довелося кілька років жити і працювати в Сполучених Штатах, то там суд виглядає, як у нас, ну, я знаю, поліклініка. Невеличкі кабінети, людина прийшла, розказала свою проблему, як позивач, інша людина, як відповідач, свою точку зору. І не дай Бог, хтось підвищує голос. Зразу маршал підходить, $500 штраф, називається за неповагу до суду. І це настільки виховує, що люди дуже швидко доходять до консенсусу. Бо гавкати там не можна, прирікатись не можна. Рішення суду являється по досить великій частині, являється останнім. І не можна ходити, давати, чи там щось брати, чи манджикувати. В нас, на жаль, трошки інша система. Судову реформу спеціалісти вже дуже давно знають, як провести. Просто треба зробити. От якщо подає громадянин позов до суду, суд першої інстанції вирішує не на користь громадянина. Громадянин подає апеляцію. І якщо апеляція скасовує рішення суду першої інстанції, пан суддя, який виніс це рішення, достає, умовно кажучи, мінус. За рік можна домовитися. 1-2 чи 3. І пан суддя йде на перекваліфікацію або його звільняють. Тому що на його місці дуже багато людей. Це вже не має значення. Хай вони будуть пожиттєво, але там можна внести доповнення до законодавства. Коли це пожиттєво, ну тоді можна Верховною Радою винести, що при умові, якщо суддя допускає порушення закону, в тому плані, що він виносить неправосудне рішення, тоді він дістає оцей мінус умовний, який ми кажемо. І так, якщо навіть воно проходить там 3 інстанції, там суд першої, апеляційний, касаційна інстанція, немає значення. Це можна домовитися. І судді в нас хороші, тільки їм умови склали такі, де можна виносити неправосудні рішення, і за це нічого не буде. Для того, щоб ефективно працювали судді, повинні працювати молоді люди, підготовлені, щоб мали юридичну освіту, а старі кадри хай допомагають, ну хай вони уступлять місто енергічним молодим людям, які будуть працювати місто їх. Громада повинні обирати собі того, хто за нас буде розбиратися в наших справах. Якщо я його вибрав, я знаю, що я надію, що він чесно підійде до моєї справи.